Шлях з Межигір'я. Європейські цінності скінчилися. Туди їхали європейці, які не асоціюють себе з Януковичем, бандитом, людиною, яка плює на всі правила. А назад уже їдуть прості громадяни України, які їдуть зустрічною смугою, спокійно себе почуваючи на заборонений знак, на знак «Цеглина». Назад уже їдуть прості громадяни, які вже не знають Януковича. Але вони себе не асоційовують, не асоціюють з Януковичем. Янукович – це поганий, а вони хороші. Вони європейці. Вони можуть сміливо їхати зустрічною смугою. Вперед, українці! До нової країни! До нових правил! До нових правил в Європі їздити зустрічною смугою! Toyota Camry! Вперед! АА-1045НТ! Молодці, українці! Вперед, Мерседес Корито роздовбане! АА-8853ЄР! Вперед іще! Форд, вперед! Молодці, будуємо нову демократичну європейську країну з новими правилами! З новими правилами для українців! Їздь як хочу, роби що хочеш! Режим Януковича повалено. Янукович поганий. Він їздив, перекривав дорогу в Києві. Українці це терпіли. Нарешті завісу знято. Українці можуть їздити так, як захочуть. Без правил, без будь-якої поваги один до одного. Геть Януковича! Ура зустрічній смузі! Міцубісі 0343КН! Вперед по зустрічній смузі! Хай живуть українці, які вміють поводити себе на дорозі, на автошляхах, поважають одне одного і, головне, правила дорожнього руху. Ще один по зустрічці поїхав. Взагалі, по зустрічній смузі не асфальтованій. Мазда готується поїхати по зустрічній АА-1613НВ. Мазда по зустрічній смузі. Давай, Мазда, не соромся. Це ж поганий Янукович, а не ти на Мазді. Вперед, хлопці-козаки, розбудовуйте вільну, демократичну країну, яка буде жити, мабуть, за вами, встановленими правилами. Так тримати. Хай живе зустрічна смуга, програма «Зустрічна смуга». Геть правила дорожнього руху, вільній, демократичній, незалежній Україні від Януковича. Toyota Camry VE3322VN. По зустрічній смузі. Citroën, по зустрічній смузі. Мікроавтобус Volkswagen Transporter VS2232ST готується, замислився, чи поїхати йому по зустрічній смузі. Львівські номери. У Львові, мабуть, так їздять по зустрічних смугах. Львів'янин поки думає, як йому адаптуватися до київських цінностей. Ну що ж, наважився Volkswagen. Вперед, Volkswagen з львівськими номерами! Покажи приклад Києву, як їздять у Львові! Молодці, автомобілісти! Давайте покажемо наш приклад нелюду Януковичу, який нагинав двічі Київ на день, їздивши кортежом, перекривавши дороги, порушуючи всі правила дорожнього руху, як президент. Ми показуємо, які ми хороші, культурні, чесні українці, яка в нас культура дорожнього руху. АМ-420, Kia Sportage, по зустрічній смузі, Mercedes, по зустрічній смузі. Який чудовий день, як можна багато побачити хороших людей. BMW АА-9002, по зустрічній смузі, Chevrolet, дуже хороша така машина, потужна, АІ-4947ЄС, по зустрічній смузі, АМ-1253АН,
АН, Мерседес, позустрічні смузі. Вперед, українці, покажемо, якого ми козацького роду. Об'їжджай, давай, Межигір'я позаду. Ми перемогли беззаконня, ми перемогли диктатуру. Українці, ми молодці. Так їздять без сумніву в Європі. Українці хочуть взяти з Європи приклад. Кіа, Ріо, АІ 2022. По зустрічній смузі, по узбіччю. Це потрібно шукати катів, убивць, посіпак, як і Януковичу. Потрібно цих підлих даїшників шукати, які автоматом погрожували. А цих людей, скромних українців, які служать на благо країни, на користь цієї країни, які їздять по зустрічній смузі, всього лиш, бо у них є дуже і дуже вагома причина. Знаєте, яка? Їм так потрібно. Вони поспішають. Вони вважають, що лохи, які їдуть в своїй смузі, лохи, які їздять за правилами, вони повинні залишатися лохами, а ми обрані. Для нас створені узбіччя зустрічної смуги. Навіть не зустрічна смуга. Вперед, українці! Борімося за справедливість! Мені хотілося б впіймати зараз цих людей, які їдуть по зустрічній смузі, і поставити їм просте питання. Що? Що на даний момент змінилося у цій країні? Що ви змінили у цій країні? Ви їдете зустрічною смугою, і ви кажете, і ви готові сказати, що ви щось змінили, і ви зламали диктатуру Януковича. Ви нічого не змінили в своїй голові. А це означає, що ви моральний інвалід. Для вас навіть паркомісць немає. Тому що є паркомістя просто для інвалідів. А для моральних інвалідів їх не існує. Можливо, їх потрібно створювати в Україні. Робити з них такі собі штрафмайданчики. І туди відвозити людей, які їздять зустрічними смугами. Вважаючи це нормою, нормою правил. ВІ-5953А. Не просто по зустрічній смузі, а по узбіччю. Якимись шляхами лісовими. АІ-0030ЄІ. Шкода. Зустрічна смуга. Мерседес. ВІ-4814АА. По лісовій смузі. Можна. Ми вільні люди, ми у вільній країні. Mitsubishi Colt AA72, на жаль, не бачу. По лісосмузі. Українці мої, дай вам Боже і щастя, і долі, і сил. Можна жити хохлом, і не згіркне від цього хлібина. Тільки хто ж коли небо прихилить до ваших могил, як не здолена вами, зневажена вами Вкраїна? Саме зараз, шановні хохли, які їдуть зустрічною смугою, ви плюєте в обличчя своєї країни, ви плюєте в обличчя своїх громадян. Але запитавши вас про це і сказавши вам ці слова, ви свято будете переконані, що навколо всі неправі, а ви молодці. Добра кава, АА2950ОС. Поїхав по зустрічній смузі, по боковій смузі, підрізаючи всіх. Все, він напрацювався, він наторгувався, він заробив грошенят, він поспішає додому. Рахувати грошенята. Як же ж там, як же ж? Вдома ж чекають голодні діти, він поїхав спеціально в Межигір'я, знаючи, що буде великий наплив людей, для того, щоб зірвати куш. Зірвав, тепер поспішає, має право. Звісно ж. Нагадую, всі автомобілі, які ліворуч, вони всі їдуть по забороненій смузі. Вони їдуть по смузі, на якій намальована цеглина, якою не можна їхати. Забороняється правилами дорожнього руху в Україні. Але, схоже, ми в іншій країні. Ми вільній, демократичній. І ось їде москвич АІ 9496АІ, він підрізає всіх, він на раллі, він, можливо, уявляє себе сином Віктора Януковича, Віктором Януковичем молодшим. Він підрізає всіх суперників, і зараз він хоче вирватися у лідери. А що ж суперники, вони ж їдуть за правилами. Та начхати на тих суперників. Я в вільній країні, я встановлюю тут правила, я народ.
Почалося просто вакханалія. Автомобілі їдуть навіть не по середній смузі, в якій цеглина. Вони їдуть просто по зустрічній. І їм навіть вийти немає куди, тому що немає навіть узбіччя. Далі відбійник. Відбійник, не відбійник, до лампочки. Можна. Сьогодні можна все. Ми звалили диктатуру. Ми встановили свої правила. Немає ніяких правил дорожнього руху в Україні. Швидка, за швидкою всі по зустрічній смузі. Вперед, козаки, вперед до розбудови вільної демократичної країни. Маршрутка, вперед, АІ-1775, маршрутка, по зустрічній смузі. АЕС-6537, волинські номери, Луцьк, Волинь. Вперед, декларуй західноукраїнські цінності. АО 5223, схоже, Toyota Corolla. Якщо я не помиляюся, це Закарпаття. Закарпаття декларує водійські культурні цінності. Боже, де ми живемо? В якій країні ми живемо? Просто хаос. Починається автомобільний хаос. Свавілля. Автомобільна злочинність. Це злочинці автомобільні, які їдуть зустрічною смугою. Яке покарання в Європі за їзду зустрічною смугою? Яке? Та за таке права, мабуть, забирають. А в нашій країні можна. У нашій країні це не забороняється, це з розумінням сприймається учасниками іншими дорожнього руху. Ну, тому що є ж вагома причина, цій людині треба. Ну, ви не зрозуміли? Ну, треба їй. А, от тепер правда ж зрозуміли? Ну, все. Ну, зрозуміли. Їздіть, будь ласка, зустрічними смугами, смугами узбіччя. На здоров'я, українці! Слава Україні! Сьогодні всі кричали. Сьогодні всі кричали «Слава нації!» Ось яка нація, українці. Ось як вони себе поводять на автошляхах. Ось ці люди, можна не сумніватися, які зараз їдуть зустрічною смугою. Ці люди, можна не сумніватися, ходили сьогодні межигір'ям. Підказували один одному, будь ласка, не ходіть по траві, не ходіть по азонах, ходіть тільки по бруківці, тому що ми збережемо цей музей корупції тотальної української. Але виїхавши на дорогу, не треба нічого берегти. Треба бути самим собою. Не треба приховувати, не треба вдягати знову маску. Маску потрібно зняти, їхати, як тобі заманеться, автошляхами України.